ваші сподівання з приводу сьогоднішньої зустрічі політичних радників нормандського формату у Берліні? Дивіться, насправді перемовини йдуть не тільки на рівні ради, перемовини йдуть в глобальному дне Шольца і Макрона, які відвідали Вашингтон, Київ, Москву в різній першочерговості. Але тим не менше вони ведуть ці переговори. Радники зводять виключно безпекову ситуацію на лінії зіткнення і обговорюють можливу імплементацію якраз таки мінських домовленостей та, власне, послідовність її виконання. Але все ж таки найбільші рішення йдуть на рівні лідерів країн, в тому числі з рішенням найбільших лідерів та лідерів Сполучених Штатів. Для України зараз дуже важливо дати свої позиції. Друге, для України зараз важливо. Пане Миколо, давайте візьмемо кілька секунд паузи. Ми спробуємо зараз відновити зв'язок, бо я розумію, про що ви кажете, але чую вас через слово, і нашим глядачам, можливо, не зовсім зрозуміло з вашої відповіді. Буквально кілька секунд ми відновимо поки що зв'язок. Тому дочекайтеся. Ще раз нагадаю, що сьогодні о 13-й годині в Берліні відбудеться зустріч політичних радників лідерів країн нормандського формату. Там будуть присутні і Дмитро Козак, це заступник керівника адміністрації президента Росії, він представлятиме Росію. Від нас буде голова Офісу президента України Андрій Єрмак, будуть так само представники Німеччини і Франції. І це буде продовження зустрічі, яка відбувалася у Парижі 26 січня. І тоді попередньо, з таких колективних домовленостей, це точно до чого домовилися, дійшли, що режим припинення вогню на Донбасі, який відбувається з 22 липня 2020 року, має зберігатися безумовно. Але, як сьогодні у нашому ефірі казав ще один військовий експерт Дмитро Снігирьов, він зберігався, так, особливо зараз після перемовин 26 січня, 4 дні. В умовах, які сьогодні зараз, в яких знаходиться Росія і Україна, це, в принципі, непоганий термін. Ми ж продовжуємо розмову з Миколою Давидюком. Отже, пане Миколо, продовжуйте, будь ласка. Можу ще раз поставити питання, але ви його точно пам'ятаєте. Ні, я точно пам'ятаю, бачите, ворожі російські сили намагались перебити наш прекрасний ефір, але точно все ж таки намагалися перемогти. Тому надіємося, що точно так же переможуть і в Берліні серед групи радників. Розумієте, сьогодні у нас дуже складна ситуація геополітична. На зустрічах радників або зустрічах лідерів протистояння йде 3-1. Нас намагаються просто загнати в пастку, але є дуже велика проблема. Ми в таких пастках вже були. Свого часу, коли ми здавали ядерну зброю, Мітеран сказав Кучмі: юначе, ви ж розумієте, що вас кинуть. От зараз це саме треба пам'ятати Зеленському. Треба розуміти, що нас можуть кинути. Вони вирішать всі свої питання, а ми ні. Перша річ. Друга, у нас є шанс зараз на так звану фінляндизацію. Тобто ми можемо відмовитись публічно від НАТО, але дотиснути світових західних лідерів, отримати реальний шанс на вступ в Європейський Союз. І Росія виводить свої війська. Для нас це може бути непоганий сценарій, це буде, значити, економічний ріст, розвиток бізнесу, розвиток стандартів, розвиток економіки. Але безпекове питання буде залишатися загальноєвропейським. Скажімо так, порівнюючи його з загальноукраїнським, це в рази краще. І атака на члена Європейського Союзу геополітично відрізняється від атаки просто пострадянської, хоч і незалежної країни. Тому для нас цей сценарій теж має право бути. Це, до речі, розробка європейських політиків, які намагаються зараз теж отримати лідерство в переговорах з Україною на противагу Штатам і Росії. І третя річ, вона теж на нашу користь, це якщо Росія зараз, наприклад, гіпотетично не домовляється, а Росія надумає нападати на Україну, то це тест для Заходу більше, ніж для України. Тому що за цим спостерігає Китай. І якщо Захід не захищає Україну, Китай перше, що починає робити, це нападати на Тайвань. Нападаючи на Тайвань, два одночасних таких глобальних конфлікти призводять до того, що починає мінятися повністю вся геополітична карта. Чи готовий Захід до цього? Точно не готовий. Чи готовий Захід віддати Тайвань? Точно не готовий. Тому зрозуміло, що вони зараз повинні бути налаштовані не віддати Україну російському агресору. І це, якщо коротко, та карта, яка сьогодні виглядає в Берліні, широко,
Але тим не менше вона така сьогодні. Добре, ну задля того, аби, наприклад, ну, взяти на себе один зі сценаріїв, про які ви говорите, варто мати ну певну сміливість. Я не кажу, що її нема в Україні, але, можливо, є сенс розглянути інший, наприклад, варіант. Я зараз вам його запропоную, а ви його прокоментуйте, будь ласка. Я подумав про це от буквально сьогодні зранку. Тоді, якщо вже так намагаються Україну дотиснути і так намагаються якби нас загнати в тупик, що тільки Мінські угоди і більше ніяк, тільки формула Штайнмайера і більше ніяк, так, можливо, тоді варто попросити за це якби, ну, серйозну ціну, умовно. Я пам'ятаю, що коли Олексій Резніков був ще на посаді міністра реінтеграції тимчасово окупованих територій, один з документів, який він розробляв, це щодо реінтеграції Донбасу. І там була сума, здається, на перших етапах, це 20-25 мільярдів євро на відновлення інфраструктури Донбасу, в будівництво. Так, можливо, тоді, якщо нас дотискають на Мінські угоди, що саме ми маємо ну, якби на них зупинитися, тоді, може, є сенс пред'явити такий рахунок і сказати, окей, тоді від вас така сума, аби ми могли ну, з нею щось робити. Дивіться, формула Штайнмайера – це просто розвод для бідних родичів. Ну, от чесно. Це убалтувати слабку Україну, прийняти за якісь цяцькі брязкалки здачу суверенітету і незалежності, прийняти бойовиків, прийняти окупацію. Ну, це смішно. Це для наївних, для тупих переговорників, можливо, і видавалося б якоюсь цікавою пропозицією. Але давайте говорити по-дорослому, давайте говорити дипломатично і чесно. Українські корупціонери 20 мільярдів на відновлення Донбасу вкрадуть за 3 дні. За 3 дні просто легалізують цю кражу. Все. Це ж навіть не піде на списання боргу, там це навіть не піде на Донбас, ці гроші не встигнуть дійти. Вони прийдуть в Київ і в Києві розчиняться. Тому Штайнмайер навіть не може уявити і вигорити таку суму, яку б не могли вкрасти українські корупціонери. Точно не підходить ні 20, ні 100 мільярдів. Ну, от свого часу там деякі олігархи називали, що не готові 100 мільярдів залучити зовнішніх інвестицій, тільки давайте забудемо про Крим. Ні, не забудемо. Не може сім'я продавати одного зі своїх дітей тільки для того, щоб прокормити двох інших. Ну, не може. Ну, так сім'я збудована. Ну, от, але, якщо говорити про сценарії, то формула Штайнмайера точно відпадає. Це не наш сценарій. Це сценарій, придуманий в Москві і озвучений в Німеччині. Ну, от, це точно так же, як Меркель переживала за українську армію, а тим часом правою рукою блокувала передачу зброї, не даючи нам змоги нормально захищатися. Ну, от, розумієте? Для нас, наприклад, цей же сценарій фінляндізації виглядає достатньо непогано, враховуючи те, що ми ще і фізично не готові до вступу в НАТО, тому що все ж таки, давайте чесно теж говорити, 20 років армію розкрадали, а не готували до вступу в Північно-Атлантичний альянс. Тому вступ в Євросоюз може бути так, як в Польщі, ми можемо стати Польщею Європи, Китаєм Європи, ми можемо дійсно стати супершвидкою, класною економікою, яка почне розвиватися, ми будемо відбудовувати свої території, повертати ці території. От, є країни, які з окупацією теж вступили в Європейський Союз. Для прикладу, візьміть Кіпр. Є Північний Кіпр, є Південний Кіпр, але тим не менше це не заважає Південному рухатися по напрямку розвитку і потім в певний час дійсно швиденько реінтегрувати свої території. Наше завдання сьогодні бути Південною Кореєю. Наше завдання сьогодні навіть мати такого ворога загрозливу Північну Корею, це Росія, да? Але все-таки треба швидко розвиватися, тому що вони ж вимотують наші економічні нерви, вони намагаються зробити нас бідними. От, якраз, наше завдання от, якраз, на зло ним бути багатими. Є уточнення з цього приводу, ви все правильно кажете, і да, є країни дійсно, які вступали в Євросоюз, маючи окуповані території, але ж Мінські угоди, ну в тому, як їх трактує Росія і формула Штайнмайера, передбачають те, що ті, хто зараз знаходяться на окупованих територіях, матимуть право приймати наші загальнодержавні якісь рішення. І вони точно будуть проти вступу в Євросоюз, в НАТО, в будь-які об'єднання, аби тягти нас на дно. Дивіться, федералізація не пройде. Точно так же, як не пройдуть вибори на Донбасі без повернення кордону. Будь-хто, хто буде намагатися впарити просто здачу незалежності, він сам же ж від цього меча і загине. Ну, не пройде така річ. І я думаю, що це офіційно розуміють наші переговірники, і радники, і лідери. Те, що здобути перемогу через програш, через здачу національних інтересів, це надзвичайно коротка перемога. Тому що одразу після неї піде внутрішня поразка. Ну, я не вірю в те, що вони зможуть просто продати тут всередині. Ну, тобто, скажімо, я не вірю в політичний гіпноз всієї країни, який можна буде продати програш війні і здачу інтересів як велику перемогу. Ну, не працює.
Ну, або це буде пірова перемога. Що ж, дякую вам, Микола Давидюк, політолог. Говорили про прогнози від сьогоднішньої зустрічі політичних радників нормандського формату.